Трагедія трапилась близько 9 години ранку. Чоловік на власному мотодельтаплані повертався з роботи. За попередньою інформацією, він окроплював поля кукурудзи одного з підприємств Зборівського району. Мотодельтаплан зачепився за високовольтні лінії потужністю 35 кВт і упав. На поле сільськогосподарського підприємства, поле з підсонішнику, впав мотодельтаплан, зачепивши дроти, високовольтні дроти. Значить, внаслідок падіння пілот загинув. Фахівці називають дві можливих причини трагедії. Або ж пілот на швидкості не помітив лінії електропередач, або ж його занесло на них поривом вітру. Загинув чоловік наймовірніше від удару, каже Леонід Кожевніков. Возможно, это был порыв ветра, он не справился с управлением. Возможно, он не заметил все-таки скорость у этого воздушного судна приличная. И попав в провода, с высоты это фермы, самолет спикировал и пилот погиб. Провода это вообще болезнь всей авиации малой, а это авиация общего назначения. Не видят они при скорости, не видят они проводов, или видят, но поздно. И, как правило, заканчиваются вот такими тяжелыми вещами. 40-річний пілот – мешканець села Великі Гаї Тернопільського району. Два його брати також загинули під час польотів. Дельтаплан не був офіційно зареєстрований, розповідає Леонід Кожевніков. Відомо, що належав авіатранспорт загиблому. У нас в Україні всі льотчики вчаться самостійно. Хоча є льотні школи, можна літати на дельтапланах. При Союзі це було більш законно. От зараз ми знаходимося в такому положенні, що багато йдуть на це. От це партизанщина чистої води. Сам собі зробив, сам полетів? Сам полетів і сам убився. Вот. Департамент дуже строго і наша інспекція слідять за тим, щоб цього не було, ну, за всіми не услідиш. Це біда, звісно, сім'ї. Третій син погибає і погибає в льодному происшествии. Це просто рок какой-то. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці за кілька днів мають встановити остаточні причини загибелі пілота. Також на поле села Воробіївка Зборівського району приїхали аварійні бригади Обленерго. Кілька навколишніх сіл у Зборівському районі ось через цю аварію знаходяться без світла. Однак енергетики обіцяють відновити електропостачання вже найближчим часом. Леся Моньковська, Антон Киричук, провінційні вісті.